Вітанечко усім, кому небайдужий волейбол. Локація Маленький Париж та Славетне, місто Чернівці. Ласкаво запрошую вас до перегляду волейбольного протистояння у рамках четвертого туру жіночої суперліги Демат. Ну і саме зараз ми станемо свідками протистояння в виконанні спортивного клубу Прометея та колективу з Тернополя, галичанки Зуно. Знайомство з суддями. Перша суддя сьогоднішнього протистояння – Катерина Гранько, міжнародна категорія «Місто Харків». Другий суддя – Євген Умінський, міжнародна категорія «Місто Харків». Ну і вже за декілька миттєвостей ми побачимо, які же стартові шестірки команд вирушать на майданчик, аби змагатися за сьогоднішню звитягу у даному протистоянні. Перші на майданчик вирушають саме гравчині Тернополя у такому складі. Дев'ята – капітан команди Валерія Дрьомова, десята – Марія Риболовлєва, чотирнадцята – Віталіна Кімак під номером 16. На майданчик вирушає Владислава Хубенко, під 19 – Лілія Попович, під номером 21. На майданчик вибігає Діана Голод, лібера команди, гравчиня під п'ятим номером Олександра Овчаренко. Головний наставник тернопільського колективу Людмила Чорненька. Тепер давайте до складу СК «Прометей» з міста Кам'янське. 23-я. Марина Мільчева, догравальна, 25-та. Анастасія Горбоченко, пасуюча, 27-ма. Катерина Черкашина, центральна блокуюча, 33-я. Поліна Дзюба, діагональна команди, 55-та. Марта Федик, догравальниця, 66-та. Донатес Травінська, це центральна блокуюча. І лібера команди під номером 29-та. Яна Прокопова та під 77-м Катерина Васильєва. Головний наставник СК «Прометей» Андрій Романович. Саме такі стартові склади команд у нас на майданчику. І, як ми бачимо, у складі червоно-білих, саме команди «Прометей», є у нас нові обличчя, про які ми поспілкуємося трішки згодом. Ось ми бачимо наразі на ваших екранах наставника тернопільського колективу Людмили Чорненьку, а також наставника СК «Прометей» Андрій Романович. Налаштовані сьогодні наставники, я гадаю, на класний та безкомпромісний двобій. Отже, все, розташування перевірили. Ну і розпочинати цю гру з подачі будуть тернополянки, а саме пасуюча команда Діани Голод. Для вас цю гру коментуватиме Захарченко Даниїл. Шановні глядачі, сподіваюся, що ви та ваші рідні у безпеці і ви з хорошим настроєм будете спостерігати за даним протистоянням. Ну що ж, поїхали. Подача від Голод на доведенні Васильєва. Горбаченко допасовує на Поліну Дзюбу, що зати зони вона пробиває. І перше очко для червоно-білих здобуває діагональна СК «Прометей». Вдала атака у її виконанні. Над блоком тернополянок. Ну і рахунок відкрито. Марина Мільчева. Догравальниця червоно-білих на подачі. Овчаренко на доведенні. Голод допасовує на Дрьому. Вона пробиває. І Васильєва з цим пострілом не впоралась. Тепер вже тернополянки відповідають результативною атакою з боку капітана свого колективу. Ну і Владислава Губенко під 16-м номером вводить м'яч у гру. Доведення від Прометею. Федик на завершенні. І як ж класно. Марта пробиває з четвертої зони та здобуває очко для свого колективу. Данутес Равінськайте. На ваших екранах під 66-м номером центральна блокуюча червоно-білих. Зараз вводить м'яч у гру. Планер на доведенні галичанка. Голод допасований на риболовлю. Блок її зустрічає. Тепер шанс на атаку буде від Прометею. У центрі Катерина Черкашина. І знову ж таки є підйом у захисті від тернополянок. Кімак. І ось ця її атака. Я б так не сказав, що це атака. Це був такий накат у глибину майданчику, з яким не впоралися гравчині Прометею. 2-2. Рівний рахунок наразі у нас на старті першого сету. І на подачі Марія Риболовлєва. Під 10-м номером помиляється вона, спрямовуючи м'яч у сітку. Ну і вже третє очко гравчині Прометею записують
до свого активу. Поліна Дзюба під 33-м номером вводить м'яч у гру. На доведенні Овчаренко. Голод допасовує на Кімак. Вона пробиває і торкання сітки. Зафіксовує Євген Умінський з боку червоно-білих. І це дає змогу підопічним Людмили Чорненької знову ж таки встановити паритет на табло 3-3. Але не згоден Сематрій Романович, хоче він цей момент подивитися на відео-челенджі. Затамували подих дівчата. І Олександр Овчаренко, передаємо вітання, шановні глядачі. Так, дивимося, чи було дійсно торкання сітки з боку Прометею. Так, воно дійсно було у Анастасії Горбаченко. А це означає, що один відеоперегляд у Андрія Романовича згорає. І у нього є можливість взяти ще один відеочелендж у цьому ситі. Ну а тим часом, при рахунку 3-3 на подачі Валерія Дрьомова, капітан тернопільського колективу. Здорово подає Горбаченко, допасовує на Федик, вона пробуває ще третю зону і блокаут. Як же ж зряче зіграла у цьому моменті догровальниця. СК Прометею, ну і саме вона крокує на подачу. Ну і Марта Федик є новим обличчям СК Прометею у цьому сезоні. Сама вона з Івано-Франківська, 2002 року народження. І що цікаво, що свою волейбольну кар'єру Марта розпочинала якраз таки у команді «Галичанка», проти якої сьогодні і змагається. Долучилася вона до тернополянок у сезоні 2019-2020. І цей сезон став достатньо таки успішним для неї та тернопільського колективу. Тоді «Галичанка» взяла срібло у Кубку України, що стало неабияким класним досягненням. Ну і до сезону 21-22 Марта перебувала у складі цієї команди. І вже у цьому поповнила склад Прометею. Віталіна Кімак буде подавати при рахунку 4-5. Мінімальне відставання наразі між командами. Подача, яка летить за межі майданчику. Ну і вже шосте очко гравчині Прометею здобувають. Ну і на подачі Катерина Черкашина. Ще одне нове обличчя у складі Прометею, але не нове обличчя вже для шанувальників волейболу. Багато хто пам'ятає Катерину за виступами у команді «Волинський край», яка донедавна ще брала участь у чемпіонаті України з волейболу, але, на жаль, припинила свою участь. Ну і як ми бачимо, ось таку перспективну та потужну центральну блокуючу переминув до себе у команду Андрій Романович. І я гадаю, що це